«Подаруй кров» у Дніпропетровську протягом цього тижня триватиме акція із здавання крові для онкохворих дітей. Її приурочено до Всесвітнього дня донора, який відзначається 14 червня. Керівництво міста та області, лідери громадських організацій, олімпійські чемпіони закликають всіх здорових і небайдужих до чужого горя людей завітати до обласного центру переливання за адресою вулиця Героїв Сталінграда, 17, аби поділитися кров'ю з тими, для кого вона є життєво необхідною. За додатковою інформацією звертайтеся за номером, який бачите на екрані. Мы хотим, чтобы в этом году в акции приняло как можно больше желающих участие, чтобы люди не боялись сдавать кровь, чтобы люди своим примером, примером своей семьи, как можно больше привлекли своих знакомых. Кровь можно сдать на протяжении этой недели в рамках акции с 11 по 17 июня, с 8 до часу в областном центре переливания крови.